бухгалтер за спеціальністю та кондитер за покликанням. Пані Тетяна вже впродовж кількох років живе солодкою справою. Аби перевірити свої вміння, вирішила взяти участь у міському конкурсі «Шеф-кондитер Дніпро». Презентувала авторську страву – пісочний тарт із шоколадним мусом. Шоколадне пісочне тесто, банани фламбе з мусом на основі чорного шоколада, чуть-чуть розбавила це все соленой карамелькой с орешками. До конкурсу долучилися 25 учасників, але тільки половина з них отримає місце у фіналі. Найпершу думку журі дізнається Тетяна. Хотілося б чуть-чуть тоньше тарталеточку, щоб вона не так розрізалась, да, сильно. Точно була. Единственное, мені показало, що немножко орехи були як немножко такі, знаєте, як прогорклі. Умова першого етапу кондитерського конкурсу – принести готовий десерт і під пильним оком суддів оформити його подачу. Тетяна каже, попри все найскладніше – визначитися зі стравою та приборкати хвилювання. Руки дрожать до сих пор. Ну, теж, ви знаєте, таке волнення, чого чого-то такого хорошого, доброго. От, да, от, дійсно, дрожали руки. А так було приємно слухати відзиви професіоналів. Учись нужно, конечно, всі свої недоработки. Ну, будемо старатися. У складі журі і викладачі майстер-класів, і керівники кондитерських підприємств. У десертах оцінювали смак, оформлення та складність виконання. Спочатку презентація буде, да? Щоб це не була просто пироженка шоколадна, да? Це має бути термінологія професіональна. А далі ми оцінюємо саму подачу на тарілки, тому що десерт має бути не тільки вкусна, а ще й красива завжди. І третє, що ми оцінюємо, це вкусові качества цього продукту. У конкурсі кілька етапів. У кожному – кулінарні завдання від суддів. Буде полуфінал, де вони будуть готувати десерт. Карти приготовлені непосредственно суддями. От які є, це вже секрет. В фіналі вони теж будуть робити десерт определенний. От, і вибираються три победителя. Будуть дуже хороші призи. Фінал конкурсу запланований на 29 листопада. Журі має обрати трійку лідерів. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».